І тепер до нас приєднається один із найважливіших провідників світу, лідер України, президент Володимир Зеленський. Ми мали тільки один варіант вибору, коли Росія почала війну. Боротися і вижити, заціліти. Ми були під впливом першого струсу. Ми бачили, як руйнувалися будинки. Був час страху, але він був недовгий. Ми почали думати, хто нас підтримує, хто на нашому боці. І ми згуртувалися, ми об'єдналися, ніхто не втік, ніхто не здався. Ми залишалися по своїх місцях. Наші вояки б'ються хоробро. На землі, на морі, кіберпросторі, повітрі. Ми мали перші втрати, перших загиблих. І ми потім перестали вже рахувати авіабомби, ракети, що прилітали від росіян. І ми почали думати про те, чому мовчанка є відповідь на наші прохання закрити небо. Адже смерть прилітала з неба. Минуло понад місяць, але ми й далі б'ємося. Ми маємо зброю чи не маємо зброї, але битися доводиться. Ціла нація збройно і мирно своєю працею бореться за наше життя. Життя вільне, життя майбутнє для всіх українців. Місяць тому перед війною ми жили зовсім в іншому світі. Добре, що ми залишилися, але того світу вже немає. Світ став інакший. Тепер усе людство думає, що зробити з Росією. Ми бачимо, що політики виявляють острог, але народи, що виступають одностайно, можуть разом зупинити цю війну. Отже, ми і далі маємо тільки один варіант вибору. Найперше – врятувати Україну, зберегти свободу в світі. Це російська війна проти волі, проти свободи. Друге, треба озброїти свободу реактивними літаками, наступальною зброєю. Третє, більше санкцій проти Росії, проти російської нафти, проти російських банків, проти того, що нападає на наш спільний дім. І третє, залишимося людьми. Покажемо, що ми всі люди, що хочуть повернутися додому. І п'яте, треба оборонити наші міста, врятувати людей, що залишаються там гуманітарними коридорами, вивести тих, хто потерпає від війни. Після війни ми відбудуємо Україну. Ми станемо на своє місце в українській, європейській родині. Ми побачимо і покажемо, що свобода не вмирає. Покажімо одному чоловіку в Москві, що інших варіантів немає. Слава Україні!